місцевості, де є потреба в кадрах, щоб це було якби офіційний лист з районів на те, що просимо предоставити на практику цього тренера. І якщо вже там дитячо-юнацькі спортивні школи, які працюють в селах, в районах, в ОТГ, якось вже будуть там цього тренера, щоб бути можливість залишати, а далі там 50% у вас оплати, да? Фінансування, то буде можливість залишити цього тренера. Інакше ніяких молодих тренерів неможливо буде в сільську місцевість затримати їх. Ну, така у нас на сьогодні проблема велика.